Галина Вдовиченко. Хто такий Ігор? Роман. Спеціальна відзнака «Гранд-коронація слова» конкурсу романів, кіносценаріїв, п'єси, пісенної лірики про кохання. «Коронація слова 2010». Серія «Популярні книжки». Видавництво «Нора Друк», Київ, 2010 рік. Читає Ольга Лях. Шиба вибухає. Жодного разу жодного чоловіка я не питала. Ти мене любиш? Про це зазвичай мовчать. Або говорять, не запитуючи, коли мовчати не сила. Саме через це запитання між мною та Вікою спалахнула суперечка. Наступного дня після вечірки в Олега. У Вірки під кінець забави настрій зіпсувався, і причина була очевидною – поведінка Віталія. Для мене вже кілька місяців залишалося загадкою, що тримає мою подругу поруч із цим самовдоволеним та обмеженим чолов'ягою. Його двозначні жарти за столом та підкреслена увага до племінниці господаря дому весь вечір викликали в мене роздратування. Уже хвилин 10 біля під'їзду на нас чекало таксі, а Віталій і далі не виходив за столу. Хвацько шепотів щось, нахилившись до молодиці, а та вибухала бурхливим реготом, показуючи рівні міцні зуби. Вірка прощалась у передпокої з господарями, намагаючись зберігати безтурботний вираз обличчя. Я готова була чимось пожбурити у Віталія, аби його кругла, розчервоніла пика хоча б на кілька секунд набула виразу розгубленості чи щирого здивування, щоб з нього злетіла ота відразлива самозакоханість. Наступного ранку ми з Віркою спробували відчинити наглухо закрите ще з осені вікно у нашій редакційній залі або стайні на газетярському жаргоні, офіційно ж ньюс-румі, чужинське слово мовою приймає неохоче. Спільна робоча кімната могла б стати і новинарнею, але хтось сказав стайня, і слово прижилося. Влітку і взимку у нас працював кондиціонер, проганяв повітря, штучно освіжаючи або зігріваючи приміщення. А тут нарешті сонечко пригріло, весна. Час відчиняти вікна, впускати справжню свіжість. А дзузьки! Шпінгалет загубився. Нема чим відчинити. Вірка, як щось на думку спаде, не вступиться. Гайда телефонувати, шукати завгоспа. Всю зиму дискомфорт не відчувала, а тут нема чим дихати і край. З піднесено дійового настрою її збила мобілка, озвавшись голосом Стінга. Вірка мугикнула у трубку і принишкла, розхитуючись в офісному кріслі, як на гойдальці. Зрозуміло, з ким розмовляє, зі своїм. Стримано стиха, щось відповідала, але у голосі вже бриніла радість. Аж раптом. «Ти мене любиш?» «Для чого таке запитувати?» Не утрималась я, коли Вірка закінчила розмову. «Коли сам не каже, чого питати?» «Хіба погляди і вчинки не промовистіші за слова?» Вона здивовано глянула на мене, наївний погляд школярки-випускниці. Я і сама від себе такого не чекала. Полізла у найсокровенніші справи, хоча ніколи собі такого не дозволяла. А тут як щось знайшло. Якого дідька оце «ти мене любиш»? Ставиш себе цим у позицію слабкості і сумніву. «Та йди», – усміхнулась вона, – «чи впевненої зверхності? Хоча це не про тебе». «Мене справді цікавить відповідь», – обезброїла Вірка. «Але мене вже було не спинити».
Уяви собі, ніколи. Вірка ще раз спробувала поторсати вікно. Безрезультатно. Бідна, зробила вона висновок. Ти ніколи не любила, от і все. Мене образити важко. А тут зачепило. Слово за слово, і ми посварилися. Я їй сказала, що найкращий варіант поведінки з переважною більшістю чоловіків – здорова доза ігнорування. Вона мені відповіла, що стосунки чоловіка і жінки – це не гра в дозування, не відмірювання почуттів та реакцій певними порціями, не партія в шахи за правилами. Це політ та імпровізація. Спонтанний обмін живою енергією. А збоку воно може виглядати зовсім не так, як насправді. Ти помиляєшся. Нарешті і я спромоглася оставити репліку. Після слів «це не гра» я лише чекала на паузу, аби спростувати почуте. Це саме гра, як гра в карти. Помилок припускатиметься той, хто має погану пам'ять і не вміє прорахувати розвитку подій на 2 кроки вперед. А Вірка мені, ось-ось, бо той, у кого погана пам'ять, хто здатний забувати, той має більше шансів зберегти стосунки, удосконалити їх. І перемога тут ні до чого. Про неї взагалі не йдеться в таких речах. Власне, перемога, не вступалась я. Саме перемога передусім над собою. Перемагає той, у кого голова холодна, хто вміє тримати себе у руках. А початкове розташування сил практично нікому вже не вдається змінити. Як все вибудувалось в стосунках попервах, так і буде далі. Вірка розреготалася, розвела руками. Я демонстративно відвернулась, втупившись у монітор комп'ютера. Досить порожніх балачок за роботу. До обіду маю зателефонувати 2 людям негайно. 3 трохи згодом. Підготувати авторську статтю. З розлогою академічної зробити компактну, науково-популярну і написати її початковий варіант. Нема часу на теревені. Вірка ще раз спробувала видзвонити завгоспа, а тоді начепила навушники і, увімкнувши музику, аби не чути шуму довкола, задріботіла пальцями по клавіатурі. Вона вже мала здати матеріал про перебування в Україні паризьких експертів, фахівців з відділу скульптури Лувра. Вони приїжджали, аби побачити оригінали робіт майстра Пінзеля. Їм мову відняло. Не чекали, що ми маємо таке диво 18 століття. І зараз Вірка зосереджено вистукувала інформацію про те, що незабаром у Луврі експонуватимуть дерев'яні шедеври Галицького Мікеланджело. Я автоматично правила авторську статтю, з кожною хвилиною все більше переконуючись, Вірка має рацію. Так, як вона, я справді не кохала жодного чоловіка, незважаючи на шлюб, розлучення та вільне наповнене сюрпризами життя. Не кохала так, як Вірка, свого Віталія. На каву підемо? Навпроти. Немов нічого не сталося, запропонувала я, викресливши розлогий останній абзац в авторській статті. Майже усі науковці пишуть до газети так, що можна впевнено викреслювати початок і кінець статті. Вони зазвичай виявляються зайвими. Дівчата кажуть, там віднедавна пампухи із рожею печуть. Смакота, язик проковтнути можна. На вході у кав'ярню з дашка крапало. Весняні срібні краплі влучали кому у чоло, кому за комір, викликаючи сміх. У кав'ярні стояв густий аромат свіжої випічки, ванілі і гарячого троянду.
про секрети доброї випічки говорила з більшим натхненням і захватом, аніж про те, чим займалася професійно. Треба дуже обережно вкласти усередину начинку і викачати рівненький балабушок. Вірка ніжно попестила уявний пончик на долоні, поки реальні пампухи вистигали перед нами на столі. Закидаєш його у киплячу олію, він занурюється наполовину, а коли пропечеться і його обережно перевернеш іншим боком, посередині має залишитися ось такий пасочок. Але головне тут не помилитися з центром тяжесті. З центром ваги, виправила я. Ваги, погодилась Вірка. Вона взяла пампух двома пальцями, обережно надкусила, аби не попекти губи і язик гарячою начинкою з листя троянди. Схвально хитнула головою. Усе правильно. У тісто вони додали трохи горілки чи спирту. Воно тоді не втягує олію. «Не відчиняй сьогодні вікно», – сказала я. «Що таке?» Вірка відвела погляд від пампуха. «Сьогодні не треба», – додала я. «Що, знову?» «Так». «І що цього разу?» «Не знаю». «Справді. Не шукай сьогодні шпінгалета. Можливо, протяг. Перше весняне тепло дуже підступне. Не встигнеш отямитись, аж гопля, запалення легенів. Мабуть, так. Не знаю, що конкретно. Почекай хоча б до завтра, гаразд?» «Нікому зачинене вікно наразі не заважає, всі мовчать. І тобі воно не треба». Вірка на те лише рукою махнула. Погодилася. «Деякі речі насправді не такі, якими вони часом виглядають збоку», – озвалась вона, допиваючи каву. «Ти про пампухи? Я про стосунки. Ти пам'ятаєш, я була впевнена, що ми з Олегом ідеальна пара, а ми взагалі парою не були. Олег – наш колишній однокласник, колишній Вірчин чоловік, до якого ми вчора ходили на день народження. Вони рано одружилися, швидко розійшлися, проте залишилися друзями. Дзвонили одне одному, радилися, обмінювалися новинами. На моє «для чого тоді було розлучатися?» Вірка колись відповіла: «Дружби для сім'ї замало. Мені від нього не фонить». Олег кілька років як одружився вдруге. Дружина, судячи з усього, його обожнює. Їй від нього фонить. А Вірці фонить від Віталія. Хоча про заміжжя поки що не йдеться. Дружби для сім'ї замало, пристрасті забагато. Ми трохи спізнились на нараду. По-перше, це такі короткі 20-хвилинні збори творчого складу редакції з тих, хто є на місці. Обговорюємо, що з номера заслуговує на головну тему, на чому робитимемо акцент. Іноді з попереднього плану нічого не залишається, до вечора вибудовується нова концепція першої сторінки. Але саме на нараді по-перше народжуються нові теми, найкращі заголовки, рубрики та іронічні підписи до фото. Даються ознаки переваги колективної мозкової атаки. Цього разу відповідальний секретар влаштував показове публічне шмагання, обравши Вірку жертвою. Висварив її як студентку-стажера, що завалила редакційне завдання. Вірка здала критичний матеріал, в якому припустилися помилки. У найважливішій цифрі, у якій полягала вся звинувачувальна міць, кома стояла не на місці, тому цифра виявилася в 10 разів більшою. Якби похибка вийшла в світ, на нас чекав би грандіозний скандал, а можливо й судовий позов. Відповідальний секретар на прізвисько Мюллер, низенький, товстий, сивий, схожий на актора броньового у фільмі «17 миттєвостей весни», гидливо тримав двома пальцями сторінки Вірчиної писанини, трясучи ними у повітрі. Прочитав матеріал кілька хвилин тому. Надто свіжою була його лють. Цієї помилки ніхто б не спіймав, карбував він ніхто. Ні коректура, ані редактор. Скільки можна перевіювати полову? Скільки повторювати, що помилка, закладена автором, це міна сповільненої дії? Вибухає, коли читач уже тримає газету у руках.
Мюллер кинув аркуші на стіл і, перевівши дух, пішов на новий виток звинувачень. Людям, які не роблять собі проблем з помилок, які не перевіряють фактів, імен, цифр, таким людям в газеті не місце. Їм однаково, що піаніст Сердюк, що сіоніст Пердюк. Все одно, без різниці. Добре, що я знаю, про що йдеться. А якби я не побачив? Вірка дивилась у стіл, червона, як печений рак. Ні сіло, ні впало, я згадала, що не встигла розповісти Вірці про те, що студенти-практикантки, називаючи між собою нашого секретаря Мюллером, виявляється, не знають, хто його прототип. Бо не бачили цього фільму. І не знають, як виглядає Броньовий у ролі групенфюрера СС. От жабак! Розмазувала Вірка туш по щоках у вбиральні, де ми сховалися після наради. Найобразливіші слова завжди знайде. Так, аби зганьбити перед усіма. Що я? Ідіотка кінчена? Все одно перечитала б статтю і побачила б помилку. Так ні, перед усіма мордякою у гівно тицне. Спочатку заганяє до безпам'яті. Зроби те, зроби все. Вже зроби, вже. А потім витикає. Ну, звичайно, побачила б. Ми вчора надто квапились на святкування дня народження. Вона й не додивилась, з ким не трапляється. «Ти не знаєш часом?» – запитала Вірка, шморгнувши носом. «Наші у Луврі не виставлялись дотепер?» Вона вже витирала розмазану туш під очима, розглядаючи себе у великому дзеркалі. «Ще раз, для тупих!» – не второпала я. «Зазвичай ми з Віркою розуміємо одна одну співоберту, але тут вона закруто взяла. А до чого тут наші в Луврі?» «Я про пінзеля». Вірка підставила руки під струмінь води і мокрими долонями взялася обтрушувати свою сукенку від невидимих пилинок. «Чепуриця, значить, прийшла до тями. Мені музейники сказали, уперше роботи нашого скульптора виставлятимуть у Луврі. Чи таке може бути? А Олександр Архипенко? Хіба його робіт там нема? А як тобі сказали, скульптора з України чи скульптора з Галичини? Не пам'ятаю. То передзвони і ще раз запитай. Ні, Вірка таки профі. А Мюллер наш жабак. Хоча теж професіонал мови нема. Ми повернулись у стайню і заклякли біля своїх комп'ютерів. Я подумки побажала Мюллеру міцного здоров'я на довгі і благі літа. Клавіатура Вірчиного компа іскрилась на сонці, усіяна дрібними скалками розбитої шиби. Великий шмат гострого зрізаного навкіз скла гільйотиною лежав на її кріслі. Кадр із фільму жахів. Наші таки розшукали шпінгалет та відчинили вікно. Рвонули звільнену шибу, а вона щосили наскочила на металевий обмежувач на підвіконні. Скло вибухнуло від удару, розлетілося на друзки. Кілька дрібних скалок посікли руку Шаха із відділу спорту, тож дівчата з відділу здоров'я витушилися біля нього з ватою і парфумами. У повітрі стояв запах дорогої Франції, який перебив запах дешевого шахового одеколону. «Ти у сорочці народилася», – зраділи Вірці наші. «Добре, що тебе тут не було». Великі друзки ми поскладали на газету, дрібні позбирали вологою ватою. Прибирання на порожньому Вірчиному столі багато часу не забрало, якби мій засмічений паперами стіл засипало битим склом, ми би півдня розгрібали.
«Почнуть жалити», – накручувала я. «Ні, думаю, цього допустити не можна». «А я що?» «А ти?» «Говориш по телефону». «Головне, у пончиках, дівчата, не помилитися з центром тяжесті, тобто з центром ваги». Вірка видала язиком «ц», хитнула головою, а я повірила. Було тепер в її погляді. «Ну, добре, тут я прибрехала, насправді, ти говориш, ти мене любиш? Ти мене любиш?» «Оленко», – засміялась вона, труснувши мене за рукав. «Поясни нормально, як ти такі речі знаєш наперед?» «Та що я могла пояснити?» «Справді не знала, як пояснити. Колись уже намагалася, заплуталась і попросила Вірку нікому не розповідати про моє дивацтво. Досить із мене дитячих та підліткових експериментів, коли траплялося натхненно хизуватися своїм умінням влаштовувати показові виступи перед ровесниками на лавці за нашою багатоповерхівкою. Через 5 хвилин з-під того куща вискочить руда кішка, а за нею тобик пані Куприк. І от усі вже дивляться на мене, як на чарівницю. Як ти це зробила? А коли їхні батьки, заінтриговані неймовірними розповідями, просили показати якісь фокуси, то це закінчувалося досить сумно. Вікторе Тадеєвичу, я можу вам сказати, з ким ви спілкувалися 2 години тому. Увага, у неї біляве волосся ось такої довжини, і вона не вимовляє звук «р». Звинувачення у дрібному шахрайстві та зухвалих вигадках відбили бажання демонструвати своє вміння. Я припинила ним користуватися, і небезпечна зброя через свою незатребуваність врешті-решт відчутно притупилася. Не варто виставляти на огляд свої сумнівні чудноти, зрозуміла я, і навчилася їх приховувати. Цього разу просто відчула, що не треба тобі сьогодні відчиняти вікно. Так ніби поштовх був. Коли ти про пампухи варнякала, таке, знаєш, тиць, отримайте повідомлення, візьміть знання на озброєння. Нормально пояснюю? А що бачила? Не вгамовувалась Вірка. Іноді я Вірку підколювала, але недовго, бо вона була готова повірити будь-якій нісенітниці з моїх вуст. Нічого не бачила, кажу ж. Відчувала. Воно по-різному дається в знаки. Цього разу просто виникло неоформлене у думку відчуття. Не треба Вірці відчиняти вікно, це небезпечно. Все. Віталій курив у вікно, не виходячи з автівки. Врухнув рукою із сигаретою, привіт, мовляв. Від пропозиції підкинути додому я відмовилася. Він не надто й наполягав. Їм в інший бік. А я дістанусь додому і маршруткою. Дивитимусь у вікно, буду думати про своє. Ніде не вдається залишатись на самоті з своїми думками, так як у маршрутці. На екрані мобілки вона мені править, і за годинник світилося 19:19. Це ми ще рано сьогодні із номером упоралися. Люди у салоні сиділи, утягнувши голови у плечі, сумні і втомлені, як кури на сідалі. Лиш дівча років 6 демонструвало бадьору активність. «Шикіолазивиа», сидячи у тата на колінах, старанно читала рекламу на кабінці водія. «Школазваб». Їй вдалося стулити докупи кілька літер, і вона, диригуючи собі рукою,
полотняну торбу на колінах, такий собі старенький їжачок у тумані з темними лапками. Вона хвилювалась, бо поверталась не додому. Я, подумки, погладила бабусю по голові, як маленьку дівчинку. Що вона везе у своїй торбині? Куди їде? Де нині голову прихилить? Спробувала уявити, і у мене нічого не вийшло. Відвідувач. Кров у жилах застигла льодом, червоні річки скуті кригою. Пересуваю задубілі ноги, ледве дотягуюсь до дверей, штовхаю від себе, щоб опинитись у тимчасовій безпеці, і чим швидше зачинитися, намацавши засув чи ключ у тугому замку. У жилах поколювання лютої стужі, бо він суне за мною в сірому надвечір'ї довгою анфіладою сутінкових кімнат із жахливим спокоєм, розмірено, не прискорюючи упевненої ходи. І жодної клямки, замки й колодки його не затримують. І ось останній покій, нема куди далі тікати, попереду вікно, запнуте важкими оксамитовими портьєрами. Крізь вузеньку шпарку пробивається місячне світло, воно тьмяно підсвічує мідь на ручках комода. Шухлядка беззвучно подається назустріч, але нічого гострого, нічого важкого, нічого потрібного мені для захисту серед рушників і скатертин немає, лиш акуратні стоси напрасованої білизни. За комодом глухий кут, заповнений темрявою. Сидячи навпочепки у задушливому сховку, чую гупання свого серця і кроки за дверима, репіння підлоги і тиша. Він стоїть на порозі, зараз зробить кілька кроків у мій бік, і я закричу, як загнана безвихідь, збожеволіла від страху істота. Порятунок, порятунок. Він накопичує, як подих вітру, у млосний день, як висока хвиля серед морського штилю, чую нарешті. У собі цей поклик, блискавичний і своєчасний прихід мого улюбленого стану. Весела, зла рішучість заповнює жили, миттєво топить скутість, б'є через край. Гаряча кров змітає на своєму шляху крижані уламки страху. Моє довгоочікуване священне піднесення, ти мене не зрадила, не забарилася ні на мить. Воно підхоплює мене на прямі ноги. Випростовуюсь із самовпевненою усмішкою, знаючи, що мого теперішнього погляду переслідувач не витримає. Зараз сама шукаю очі власника важкої ходи. Мене опанував мій улюблений стан. Настав мій час. Я сильніша за свого гонителя, тому несамовито бажаю, аби наші очі зустрілися. Він стоїть на порозі, у темному плащі і темному капелюсі, обличчя сховане під широкими низькими крисами. Не бачу очей, проте відчуваю його розгубленість. Ми мовчки дивимося одне на одного, він робить крок назад і зникає у глухій темряві. Все, я майже спізнилась. Мобілка німим докором повідомила 0808. Ривком відкинула край ковдрі. Люди, ми проспали. А люди навіть не врухнулись. Сонне царство. Народ, початок 9-ї. Мамо, не кричи. Хрипло і напівсонно озвалася старша. У нас канікули. Весняні канікули, ти ба, а я й забула. Молодша із свого ліжка подала кволий жест.
за якою в'ються з грайками і старші хлопці, і молодші, а вона їх заохочує так артистично і невимушено, що можна майстер-клас для моїх ровесниць влаштовувати. Ось, дівки, як треба перед хлопами триматись. У цієї крутихвістки вроджена здатність перебувати у центрі уваги протилежної статі, тримати їх у тонусі. Звідки в мене така дитина? І що ж то буде далі? З батьком моїх близнят ми розлучились, коли малим було по 2 роки. Він виявився захланником, непридатним до сімейного життя. Але до весілля і навіть у перші місяці після одруження я не надавала значення деяким особливостям його чоловічої вдачі, позбавленої потреби піклуватися про інших. І лише після народження близнят зрозуміла, що мій чоловік – феноменальний жлоб. Режим жорсткої економії, у якому ми існували, зачіпав лише мене з дітьми і не торкався особистих витрат глави сімейства. Він не купував дітям іграшок, навіть найдешевших, запевняючи мене, що вони ще надто маленькі і їх не потребують. Коли ми розійшлися, я з подивом з'ясувала, що моя зарплатня на 3 це, виявляється, більше, аніж фінансові можливості 2 працюючих на 4. Математично логічна загадка. Цього ранку всі мої чисті блузки виявилися непрасованими. Точно спізнюсь. Телефон. І хто там так невчасно? «Привіт, Масю!» Ліниво-млосний голос Марти. Мистецтвознавець живе сама, вважає мене своєю подругою і завжди телефонує невчасно. «Що робиш?» «Лежу у ванні, каву п'ю». «Справді?» – зраділа вона, не зауваживши іронії. «Скажи, а до чого сниться, коли бачиш себе босою на асфальті?» «Уяви, ніби бачу себе збоку, взуття в руці, Марто!» Тільки рішучий тон міг зупинити потік уважного самозаглиблення. «Я вже в дверях вибігаю, не можу говорити». «То біжи собі», – дозволила вона. «Біжи і слухай». «Е, ні». Навіть із ввічливості я не мала часу слухати подробиці нічних видінь, а тим паче брати участь у їх аналізі. Коли Марта навчиться перш за все цікавитися, чи вчасно вона зателефонувала? Потоку слів твердий за слін, а у відповідь: «Ти мене дивуєш, Оленко, у тебе характер псується. Не знайти 2 хвилин для подруги – то вже прояви неабиякого егоїзму». Бути уважною до друзів, у розумінні Марти, означало перебувати у постійній готовності до несподіваних і тривалих телефонних балачок, особливо зранку. Коли вона маніжиться у ліжку, а я метушливо збираюсь на роботу, притискаючи телефон вухом до плеча та ще й примудряючись натягувати колготки. Усе, відбій. Без зайвих реверансів. Знову дзвінок. «Я», – гримнула я. «Доцю, знаю, ти спиш. На 2 слова, це була мама. Набереш мені 5 сторінок звіту з коромовкою, занесу після 3-ї. Мені не терміново, не лякайся, можна через тиждень. Тільки занесу і йду геть. Не хочу до останнього дня тягнути. Все, хорошого дня». Не дала й слова мовити. Мама в мене диво. Ходить на курси підвищення кваліфікації, підтверджуватиме вищу категорію медсестри. Вона у захваті від товариства на курсах. Їм там все цікаве. Дарма, що всі навколо молодші за неї. Більшість удвічі. Набрала мамин телефон. «Чого ж ти трубку кинула?» «Мам, мене не буде після обіду у редакції. Сама збіжу після роботи. Будеш удома?»
милуйтеся міськими першоцвітами. Разом з ними на світ Божий вибрався увесь бруд, все сміття, що ховалося під кучугурами на узбіччях. Біля мене завзято обурюються. Що на зупинках робиться? У калюжах. Купи напівзогнилих недопалків. Куди комунальні служби дивляться? Дівчинка-старшокласниця, ніс у ластовинні, дідусь у плетеній шапочці мовчки проводжають поглядами острівки мати й мачухи за вікном. В очах тепло. Усе залежить від кута зору, від того, на чому погляд затримувати, на бруді чи на красі. Сонце б'є в очі, а я знову темні окуляри вдома забула. Доведеться мружитись, ну і нехай весна. Сонечком натішитись досхочу не вдалося. Довелося сидіти в холодній, погано освітленій залі районного суду. Слухали справу зі звинувачення 18-річного хлопця, що покалічив 13-річного сусіду по подвір'ю. Позивалася мама постраждалого підлітка, якому після жорстокого побиття лікарі змушені були видалити пошкоджену селезінку. Обвинувачений косив під психічно хворого. Його мама-лікар пустила у хід всі важелі потрібних знайомств. Психіатр зачитав безбарвним голосом висновок про визнання обвинувачуваного. Його привезли на засідання суду із психіатричної лікарні хворим на шизофренію. Цей нюанс передбачав звільнення від відповідальності. У перерві я підійшла до лікаря із запитанням, які об'єктивні показники дають підстави стверджувати, що людина хвора на шизофренію. Він утупився у мене так, ніби я попросила двадцятку до зарплати. Я витримала його погляд із незворушністю простакуватого репортера. Нема для газетної справи більш продуктивних ходів, як прямі запитання добре підготовленого до розмови дилетанта. У наївних запитаннях велика сила. Завдяки ним газетяр дізнається найважливіше. Знали б герої моїх публікацій, що діловита і самовпевнена кореспондентка у приватному житті бентежиться перед зверхністю паспортистки чи хамством працівниці ЖЕКу, або що ця піранія-пера соромиться сказати продавцеві, що той її щойно обважив. На роботі я інша. Бути прямолінійною і упертою допомагає усвідомлення того, що я роблю це не для себе. Тому не боюсь виглядати незнайком. Саме тому, що старанно готуюся до інтерв'ю. В очах лікаря прихована зарозумілість. Він мовчить. Я розвиваю думку. Скажімо, запалення легенів, хвора людина має температуру, запалення видно на флюорограмі. Під час прослуховування фонендоскопом лікар чує хрипи, характерні для процесу, так? А що свідчить про наявність шизофренії? У лікаря неприємний важкий погляд. Я його дратую. Він прагне якнайшвидше опинитися за межами холодної зали. Трохи послаблює комір сорочки. Яке тут повітря затхле? Я тут через необхідність, а от що вас змушує годинами сидіти у залі суду, коли на вулиці така погода? Пробую усміхнутись. Вас, шановна, запросили сюди з боку потерпілих? Еге ж, зрозуміло. Газетяр у суді хто запросив? З протилежного боку, мовляв, журналюга затисався або за нас, або за них, чи не так? Такі, як ви, пане лікарю, іншого варіанта, окрім цих двох, не приймаєте. Для вас моя правда брехня.
Отто причепилася, ніби реп'ях, прочитала в сірих очах. Чоловік зняв окуляри, протер їх клаптиком тканини з футляра, сховав папери в портфель. От у кого слова затримуються за зубами, перш ніж вилетіти. У двох словах лише професіоналові пояснити можна. В'їдлива посмішка. Вибачте. Існують спеціальні методики, тести, на основі яких можна зробити певні висновки. А об'єктивні показники? Щось на кшталт аналізу крові чи рівня гормонів? Щось незалежне від суб'єктивної оцінки? Чи існує такий критерій у постановці діагнозу шизофренія? Адже діапазон нормальності чи ненормальності може бути занадто звуженим або навпаки невиправдано широким. Я вже сказав, існують певні методики. Фахівці проводять спостереження за поведінкою людини. Але тоді людина, яка проходить обстеження, має шанс прикинутися психічно хворою, навмисно так чинити, розіграти враження, закосити. Мабуть, це не надто складно. Ну, певний відсоток помилки, звичайно, існує. Мій співрозмовник щосили намагався зберегти спокій. Його погляд звільнився від будь-яких нашарувань, я такі погляди лузаю, як насіння. Прочитала його думку настільки чітко, ніби він написав її на папері власною рукою. І не думка це була, зрештою, а емоційний набір слів, серед яких з нормативної лексики лише три слова – бульдожа, хватка та пішла. Уголос добродій сказав, звичайно, інше. Однак дуже малий, аби серйозно брати його до уваги, я вас запевняю, шановна. Я ледь стрималася, аби не повторити уголос слово у слово. Давно до таких фокусів не вдаюся, хоча уявляю, яким щирим став би вираз його очей. Редактор дав мені згоду на написання матеріалу ще до винесення вироку. Його переконав лист мами про оперованого хлопчика, хоча ми рідко практикуємо подібне. У таких випадках варто писати лише тоді, коли є впевненість, що зможеш обминути всі підводні камені і не зіб'єшся на звинувачення чи на захист. На цьому етапі треба бути особливо обережним. І не лише у термінології. Не плутати слів «затриманий», «підсудний», «звинувачений». Вищий пілотаж у таких довирокових справах полягав у тому, аби написати про те, що бачила та чула, відсторонено, зберігаючи нейтральний тон, викласти, не пересмикуючи, самі лише факти. Але так, аби читач мав підстави сформувати власну думку. Без жодної підказки чи оцінки журналіста, хоча суд міг тягнути справу ще не один місяць і врешті-решт спустити її на гальмах. Але я у таких випадках згадую Мак Мерфі із «Польоту над гніздом зозулі». Я принаймні спробував. І я спробую. Часом достатньо двічі прийти на засідання суду, аби не дати процесу відверто зійти на пси. Але де сучасному журналістові узяти стільки вільного часу, коли він отримує по кілька завдань на день? Поверталася в редакцію, а опинилася в перукарні. Краще витратити хвилин 40 на підняття настрою та повернення душевної рівноваги, щоб згодом піднесено зробити купу справ, аніж через падіння життєвого тонусу змарнувати вимушеною бездіяльністю залишок робочого дня. Моя перукарка Алла була на зміні, а вона віртуоз своєї справи. Клієнтки йдуть від неї на 10 років молодшими. Одна з них якраз робила фінальний огляд, наблизившись до дзеркала в притул і розглядаючи
обговорюючи перебіг подій у черговій серії. Алла ж працювала, не покладаючи рук. В неї завжди були клієнтки. «Знову на 10 хвилин?» – зраділа вона мені. «Сідай, сьогодні твій день. До наступної клієнтки маю трохи часу, встигнемо». З перукарні я випорхнула на крилах піднесення. Кожного разу після Алленого втручання давала собі слово приходити до неї частіше. Результат того був вартий. Однак минав тиждень, другий, пролітав місяць, а я усе не знаходила часу. І одного дня спонтанно змінювала свій маршрут, аби зазирнути у перукарню до Алли, побачити її неповторний куций хвостик на потилиці і почути. Знову на 10 хвилин? Із сонячної вулиці редакційний вестибюль видався занадто темним. У віконці охоронця відсторонений вираз миловидного обличчя. Уже не раз бачу на посту цю дивну жінку, вона не реагує на моє привітання. Аутизм на робочому місці. Чим вона так заклопотана в своїй буді? Спить із розплющеними очима. Життя проминає у режимі доба чергування 3 доби вдома. Її колеги, військові відставники, своїм заняттям цілком задоволені. Ви куди? До кого? З яким питанням? Почекайте. Для пенсіонера робота як робота. Але що в ній приваблює молоду жінку? Чому вона так смиренно і напівсонно плаває на мілині? Вірчин комп стояв вимкнутий, ще не приходила. Її шеф викликав, завдання дає, повідомили дівчата. Вони пили чай, не відходячи від моніторів, пригощали одна одну канапками. Стефа уголос читала лист до редакції і раз-раз кидала оком на себе у стінному дзеркалі. Мала таку дивну потребу знаходити своє відображення будь-де. У віконному склі, у вітрині, на поверхні меблів. Позирала на себе із помітним для стороннього ока задоволенням. Їй не спадало на думку, що цей простосердий нарцисизм помічають усі. Так і кортіло під час розмови запитати, ти з ким зараз розмовляєш? Але делікатність тримала щирість під контролем. Стефа не відразу і зрозуміла б запитання. Вона так безпосередньо милувалася собою, що співрозмовника охоплювало бажання якнайшвидше вийти з ситуації, третій зайвий, залишивши самозакохану молодицю наодинці зі своїм віддзеркаленням. Надя, із якою чаювала Стефа, була її протилежністю і сприймала звичку подруги як належне. Вони доповнювали одна одну. Надя взагалі не заглядала у дзеркало протягом дня. Волосся її потребувало втручання гребінця. А під очима завжди темніла розмазана туш для вій. Біля мого комп'ютера чекав подарунок. Яскравий блокнот із суперменом на обкладинці, він міцно тримав однією рукою мотузку, іншою притискав до себе фігурову дівчину. За їхніми спинами сипалося розбите скло з вікна хмародера. На першій внутрішній сторінці блокнота Вірка намалювала кульковою ручкою свою версію обкладинки. Я одразу упізнала себе. У вчорашній смугастій сукні, чобітках з боковими пряжками, у плащі, що по-суперменськи напинається за плечима, я вчепилася однією рукою за мотузку, іншою за Вірку. Її картату спідницю роздмухує вітер, у руці надкушений пампух. Іншої такої людини, яка б настільки любила робити подарунки, як Вірка, з приводу і без, я не зустрічала. Вона ніколи не мала проблем з вибором, що дарувати на день народу.